Привіт, друзі! Телеканал «Миколаїв» представляє програму «Стоп-кадр» в студії Аніта Рашевська. Навчати чи виховувати повинні педагоги у сучасній школі? Ми з вами дізнаємось в нашій сьогоднішній програмі. І на прикладі сьогоднішніх героїв впевнимось, що виховання і навчання зовсім не різні речі. Коли 6 років назад починалася програма інклюзії, для нас було важливо скласти матеріально-технічні умови для таких дітей. Я супроводжую Лізу, я допомагаю з домашніми завданнями, я проводжу корекційні заняття. Кожен в своїй структурі, скажімо так, допомагає дитині, допомагає в кращу сторону рости, розвиватися, навчатися, общатися і так далі. Я думаю, що той, хто любить свою роботу, він знайде час на все. Сьогодні, друзі, ми з вами знову побуваємо в Миколаївській санаторній школі-інтернату номер 7, де активно впроваджується програма з інклюзивної освіти, і познайомимось з тими, хто над цим працює. Господа, ви, звісно, може бути немножечко устали, але знаєте, що більше всього дає можливість віддохнути, дає радість і дає сили. Это замечательные мягкие игрушки. Вот посмотрите, какие чудесные игрушки. Вот так вот возьмешь такую игрушечку, так вот прижмешься к ней, и как-то уже, знаете, и проблемы отходят. И вот посмотришь ей в глаза, посмотри в глаза телезрителям. Смотрите, какие чудесные игрушки. А знаете, где мы сейчас с вами находимся? Мы находимся в санаторной школе-интернате номер 7. Мы приехали сюда в гости, потому что мы дружим с этим интернатом. Я надеюсь, что вы тоже дружите. Здесь замечательный коллектив, здесь дети. Ну, вообще, как-то здесь все располагает к тому, чтобы учиться, жить и при этом еще и не тужить. А вот, кстати, стоит очень хорошая, красивая девушка. Оксаночка, здравствуйте. А что вы здесь делаете? Как-то так случайно мы приехали в гости к коллективу и вас здесь увидели. Что вы здесь делаете? Я пришла в гости к своей дочке. К Лизоньке? К Лизочке, да. Пришла посмотреть, как она на уроках, хорошо ли тут. Вы знаете, друзья мои, мы были в прошлый раз здесь, и мы рассказывали о мальчике Ванечке. И вот, оказывается, Оксаночкина дочь Лизонька, она тоже учится в этой школе. Оксана, расскажите, пожалуйста, как учится Лиза, как вы сюда попали, потому что мы знаем, что есть некоторые проблемы у Лизы со здоровьем, да? Да, у моей Лизочки есть проблемка, ДЦП у нее, но... Мы пришли, вот мы набрались силы, и мы пришли вот эту школу. Я раньше боялась, я вначале думала, что как она с детками подружится. Она дружит со всеми детками, и детки дружат с ней. Оксаночка, а в каком классе Лиза учится? Лизочка учится в 3-м А классе. В 3-м А классе, и уже она, это заканчивает уже 3-й класс, правильно? Заканчивает, да, учебный год заканчивается. С 1-го класса Лиза здесь учится? Да, с 1-го класса. Вы пришли в 1-м классе, посадили Лизоньку за парту и пошли на работу. А вообще, вот когда в первый раз вы ее оставили, страшно, наверное, было? Да, конечно, конечно, вначале было страшно. А коллектив, сказал Оксана, не надо бояться? Нечего бояться, мы посмотрим за Лизочкой, мы будем возле нее, рядом. И вот Лиза чувствует, что она среди друзей, да? Да, конечно, у нее много друзей тут. Она любит читать, научилась читать, она очень хорошо читает. Читать, писать. А как она учится вообще? Учится она хорошо. Хорошо? Хорошо. И с удовольствием? Да. С удовольствием идет в школу. Мама, я хочу в школу. Собирает рюкзак. Очень это любит. Не заставляете? Нет, никогда. Она даже сама говорит, так, мама, давай делать уроки. Помоги мне. Кстати, Лизочка сейчас в театре. Сидит с детками. Ну, давайте сходим в театр, посмотрим. Во-первых, познакомимся с Лизонькой, а заодно и посмотрим представление немножечко. Вы давно были в театре? Давно. Пойдемте в театр. Друзья мои, вот мы зашли сюда, где
происходит театральное представление, кстати, силами детей. И встретили нашего старого знакомого Ваню. Вам он уже известен по нашей предыдущей программе. Давайте узнаем, как он себя чувствует, как ему живется. Ваня, привет, как дела? Нормально. Расскажи, мы с тобой встречались в канун Нового года. Исполнились твои желания? Помнишь, ты загадывал много желаний? Да, исполнились. Ну расскажи, какие у тебя исполнились, а какие еще в процессе исполнения? Мне Дед Мороз надарил подарков много. Расскажи, вот сейчас уже весна, зима осталась позади. Как ты весну встречаешь? Хорошо, как раз будет тепло на улице. Ждешь тепла? Да. А скажи, пожалуйста, а как учеба? Нормально, но зима нравится больше. Да ты что, от чего? Можно гулять в снежки, на санках кататься. А весну за что ты любишь? То, что тепленько, можно погулять, на улице уже не так холодно, как и зимой. И скоро уже и каникулы там летние не за горами, да? Да. А на каникулы летние у тебя какие планы? Поеду в Железный порт или в Хаджибей, ну, в санаторий. Вот так вот. Спасибо, Ванечка. Вот так, друзья мои, видите, слава Богу, желания исполняются. И то, что Ваня загадал в канун Нового года, в принципе, оно исполнилось. А там уже сидит Лизонька, в принципе, которой мы и пришли сегодня в гости. Давайте с ней познакомимся. Пойдемте. Лизонька, ты только что смотрела театр, представление, которое давали твои товарищи. Понравилось тебе? Да, очень. Было очень классно, ярко и... Ну, я не знаю, что еще добавить. Лизонька, а ты вообще думаешь о театре, о представлениях? Учишь ли слова какие-то? Да, учу. Я сейчас стих учу. Может, ты нам его прочтешь? Да. Ось перед вами я, маленька українка, зростаю і навчаюсь з вами тут. Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, де все мені в радість. Ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України і я українка. Але дитинство всіх дітей захмарене війною, тому разом із вами я кажу, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують усміхнені усюди матері. Хай буде мир, звертаюсь я до Бога, і хочу, щоб сміялись дзвінко діти, бо їх майбутнє тут, на цій землі. Ти – символ миру, білосніжна пташка, голубко біла, ти лети у світ, неси всім щастя, передай привіт. Усім народам, людові земному, від мене та усіх маленьких українців. А взагалі ти любиш учити стихи? Так, да. Я люблю учити стихи. Особливо мені дуже допомагають паузи, мені допомагають, де можна вище, де можна ниже. И все это благодаря Валентине Михайловне, она мне помогала, меня учила не проглатывать слова. Таинственная Валентина Михайловна, с которой нужно немедленно познакомиться, телезрители. Идем к таинственной Валентине Михайловне. Друзья мои, мы с вами шли по школьным коридорам, след в след,
Валентине Михайловне и Лизе, которые торопились в класс на урок. И сейчас здесь начинается урок, но мы успеем познакомить вас с таинственной Валентиной Михайловной, которая помогает Лизе учиться. Учиться, дружить и жить в школе комфортно. Валентина Михайловна, будь ласка, ви допомагаєте Лізі і навчатись, і дружити, і шукати друзів. Взагалі, ви перший помічник Лізі, так? Так, але є ще головний помічник – це вчитель Ольга Леонтівна. Я супроводжую Лізу, я допомагаю з домашніми завданнями, я проводжу корекційні заняття не тільки за предметами, але і за розвитком дрібної моторики, робимо масаж пальчиків, вчимося там малювати, шнурувати, застібнути, все, що потрібно їй для розвитку пальчиків. Ліза нам казала, що саме ви допомагали їй вчити вірш. Ви взагалі допомагаєте їй вчити і вірші, і робити домашнє завдання? Взагалі, кожен день. І вона так читає деформовані слова і тексти, які дорослі не вміють. Молодець. Важко дається математика, тому ми більш звертаємо на це увагу, більше часу робимо. Але вона вже може креслити, це велика перемога, правильно тримати лінійку, олівець, може креслити. І ось завтра буде фестиваль, який завершує декаду початкових класів. І на цьому фестивалі Ліза відкриває його. Перше читає вірш, який ви зараз почули, там на сцені в актовій залі. А будь ласка, які особливі риси прикрашають Лізу? Ліза – це як промінчик. У нас вона посміхається завжди. Ви знаєте, кажуть, що діти жорстокі, але вони наше відображення. І я дуже дякую адміністрації і педагогам цього класу, що зуміли створити таку атмосферу, що тут діє доброзичливість, взаємодопомога. Зараз ми дізнаємось, як діти приймають Лізу, адже в цьому класі навчаються її товариші, які поруч з нею. І ось зараз класний керівник 3-го А-класу, де навчається Ліза, і зараз ми в неї спитаємо, як Ліза навчається. Ольга Леонтівна, будь ласка, вибачте, що ми втручаємося в робочий процес, адже зараз йде урок, але кілька слів про вашу ученицю Лізу. Ну, Ліза – дівчинка здібна, вона має гарний характер, така впевнена. Вона намагається приймати кругом участь. І ми намагаємося створити такі умови, щоб їй було і зручно, і комфортно. Залучаємо її до різних справ, і не лише в учбовому процесі, і у межах виховного процесу. Намагаємося створити ситуацію успіху, щоб вона почувала себе комфортно серед усіх діток. Створюємо належні умови по мірі можливості. Але щоб створювати умови, треба мати час. А ми знаємо, що робота вчителя – це така напружена робота, яка не має жодної вільної хвилини. Де ви берете час для того, щоб створювати умови саме для таких учнів? Ну, завдяки нашій школі, в якій учбовий процес і виховний триває протягом цілого дня, ми знаходимо цей час, тому що ми велика одна родина, і цією родиною ми вже третій рік крокуємо, і я думаю, що будемо продовжувати нашу спільну роботу, тому протягом всього дня часу на це ми знаходимо, час знаходимо. А що більш за все, Ольга Леонтівна, заважає вам у вашій роботі? Ну, дійсно, нестача часу. А ще що? Ви знаєте, я думаю, що той, хто любить свою роботу, він знайде час на все. Тому я не можу сказати, що у нас щось заважає. Я думаю, що любі проблеми, любі ситуації можна вирішити. Все можна знайти час, якщо є бажання. Как известно, дружба – это великая вещь на свете. И сейчас рядом со мной стоят друзья Лизы, и мы узнаем у них, насколько дружба помогает жизни.
детской жизни в том числе, потому что дети – это маленькие люди. Друзья мои, здравствуйте. Вова и Лиза. Вова, вы дружите с Лизой? Да. Расскажите, пожалуйста, про вашу дружбу. Ну, мы, да, далеко живем, но у нас очень крепкая дружба. Мы, редко встречаемся, дружба, как еще говорят, неразлучима. Потому что, она мне нравится, понимаю, она выше меня, и старше. Но она веселая девочка такая, любит тоже побаловаться, как и я. То есть вы шалун, да, Вова? Да, я такой человек быстрый, незаметный. А вот еще одна Лиза, тезка нашей героини. Лизонька, здравствуйте. Вы тоже дружите с Лизой? Да. А расскажите, пожалуйста, в чем заключается ваша дружба? Как вы дружите? В первом классе у меня была всегда очередь пойти к ней. Я не обращала внимания ни на что. Я каждый раз доводила ее до столовой. Но теперь я иногда довожу ее до столовой ради того, чтобы быстрее поесть и ее отвезти обратно. Но вообще-то я даже не знаю, где она живет, но все равно я с ней хочу дружить и больше про нее узнать. Я очень хочу помогать ей в репетиторстве, то, чем она занимается, но я бы помогла, я не могу это сделать без разрешения. Ну, а если вам разрешат, то вы, конечно... Да, конечно, я ей помогу всем, чем могу. Вы добрая девочка, да, Лиза? Да, и Лиза для меня это как будто лучший друг. Я очень с ней дружу. Вот так вот, друзья мои, видите, что делает дружба, как она преображает нашу жизнь. И добрую девочку Лизу, и быстрого мальчика Вову, и всех детей в этом классе. Лиза у нас учится третий год. Девочка эмоциональная, позитивная эмоциональная. Девочка мотивирована к обучению. Девочка с такой, скажем так, таким напорством хочет быть в коллективе и обучаться, что, знаете, порой надо ее останавливать. Да, вот. Поэтому, на мой взгляд, если говорить о Лизе, то динамика однозначно положительная. И даже вот в третьем классе девочка остается целый день у нас, в полный режимный день находится девочка в школе. То есть она обучается, она кушает, она общается с детками, играет, она у нас спит днем и вечером на самоподготовке делает уроки. Аллочка, мы цель нашего приезда сюда, мы в прошлый раз приезжали знакомиться с Ванечкой, и познакомились с ним, и через нашу программу и телезрители познакомились с Ванечкой. Сегодня мы знакомимся с Лизонькой. В первую очередь, во-первых, конечно, рассказать о наших героях, но во-вторых, чтобы рассказать телезрителям, что если у кого есть какие-либо проблемы, чтобы не замыкаться в проблемах, а что эти проблемы можно решать. Будьте добры, как? Однозначно проблемы, они есть и будут. Главное, каким образом мы, взрослые, можем помочь решить проблемы, да, ребенку. Для этого существуют профессионалы, педагоги, психологи, логопед, помощь администрации однозначно, потому что для таких детей нужны определенные условия. И эти проблемы решаемы со стороны профессионализма. Каждой своей структуре, скажем так, помогает ребенку, помогает в лучшую сторону расти, развиваться, обучаться, общаться и так далее. Каждый родитель наверняка сталкивался с таким моментом, когда, есть неразрешимые проблемы, и кажется, что, все, это замкнутый круг, и дальше дороги нет. Вы как психолог, что вы можете порекомендовать родителям, когда они попадают в трудные ситуации? На мой взгляд, нужно найти в себе силы и разрывать этот круг, да, проблем, страхов, потому что мир велик, и нужно находить в себе внутренние силы и решать эти все проблемы. Тем более для этих всех проблем, да, вот непосредственно здоровьем ребенка, развитием ребенка, я считаю, у нас в Николаевской области очень много специалистов. И есть такие учебные заведения, которые дают возможность находиться этим деткам с такой проблемой в учебном заведении, среди детей.
и обучаться, и получать общеобразовательное знание. Друзья мои, я думаю, что вы со мной согласитесь в том, что какие бы ни были благие намерения, но они могут быть невыполнимы, если нет человека, который может создать условия для того, чтобы выполнялись эти благие намерения. И сейчас мы хотим познакомить вас с директором школы-интерната номер 7, благодаря, в принципе, стараниям которой и созданы такие условия, чтобы дети Ваня, Лиза и другие могли учиться, жить, дружить. Галина Александровна, будьте добры. В школе созданы условия для учебы таких детей. Не будем скрывать, что это определенные неудобства и для руководителей, и для учителей, потому что и программа не ждет, и материал нужно выдавать. А здесь нужно еще и как-то тормозить, потому что есть дети, которые не всегда успевают. Вы как педагог и как руководитель, самое главное, создаете условия для всего? Ну, звичайно. Справа в тому, що зараз, на даний момент, сучасний директор повинен бути менеджером і повинен бути координатором всіх справ в навчальному закладі. Тому, звичайно, коли 6 років назад починалася програма інклюзії, для нас було важливо скласти матеріально-технічні умови для таких дітей. Тобто був створений психологічний кабінет для розвантаження, для того, щоб з дітьми займалися психолог, соціальний педагог, кімната соціальних ігор. Адже основною задачею зараз сучасної української школи є підготувати дітей до дорослого соціуму, зробити їх конкурентоспроможними на ринку праці. Тому, звичайно, для малюків, наприклад, кімната соціальних ігор дає можливість опинитися в сфері торгівлі, в сфері господарства домашнього, в сфері навіть певного батьківства, коли діти граються і дають можливість погратися з ляльками, тобто стати на декілька хвилин мамою, татом і так далі. Не виключенням є і діти інклюзивні, тому що ми їх ні в якому разі не відмежовуємо від основної маси дітей. Весь час наполягаючи на тому, що вони такі ж, як і основний контингент навчального закладу. Ми рівні. Це основний девіз нашої інклюзивної програми. З цими дітьми не просто працюють педагоги. Дякуючи старанням департаменту, в свій час ми ввели ще й асистентів вчителів. Це дуже важливо, тому що це люди, які не просто супроводжують, які коригують, які допомагають з вивченням домашнього завдання. І взагалі є такими добрими феями для них, до яких діти дуже звикають. І вже у них немає такої туги, що поряд немає тої мами або няні, до яких вони звикли. А якщо нова людина, значить це і нове якесь втручання в соціум, значить інша людина приходить з іншим характером, дитина намагається навчитися спілкуватися із нею. Тобто весь час поетапно ми проходимо оці періоди втручання і заглиблення дітей в життя людей, говорячи, що люди навкруги різні. І не всі будуть до вас добрі і ласкаві. А значить треба знаходити певні риси характеру, знаходити певні дії, якісь певні стосунки, які допоможуть вам жити серед звичайних людей комфортно. Задача сучасної школи – не просто подати знання. Знання зараз, враховуючи інформаційний простір нашої планети, діти можуть знайти і самі. А от навчити їх знайти ці знання, навчити працювати з такими знаннями – наша основна задача. Ми говоримо, що вчитель на уроці – це певний модератор, який дає можливість і поштовх для творчого, для інтелектуального розвитку дітей, а особливо саме таких дітей. Так, на уроці, наприклад, якщо дитина з 4-м ступенем туговухості, як у нас двоє таких діточок є, то дуже важливо, коли вчитель знає, де встати, щоб було комфортніше дитини, не завжди вона почує, але вона може прочитати по губах. Особливо дати завдання, наприклад, може в письмовій формі, а не обов'язково, щоб дитина чула. Точно така ж ситуація у нас із дітьми, які мають ДЦП. Справа в тому, що їх треба навчити бути навіть в якійсь мірі бійцями. Бійцями цього життя. Я такий, як всі. І якщо я, може, не так ходжу, але я все роблю, як інші люди, однаково. Я мислю, я радію, я печалюсь точно так, як інші діти. Я нічим не відрізняюсь від них.
І мені дуже приємно, що звичайні діти стають нашими помічниками. Тобто ніхто ніколи не було такого, щоб дитина відвернулася чи скривилася, сказала, він не такий. Вони допомагають таким дітям. А розумієте, іноді приходиться, дитина впасти може, от саме з діагнозом ДЦП. Треба, може, допомогти, кабінет знайти і так далі. Ви розумієте, ми навіть посредством от таких дітей, ми звичайних дітей вчимо бути людьми з великої букви. Тому що якщо вони зараз допоможуть цим 9 дітям в своєму дорослому житті, вони допоможуть 900. І, будь ласка, ваша порада батькам, взагалі усім батькам, як порада як педагога? Відноситися до кожної дитини як до власної. Сьогодні, друзі, ми з вами познайомились з маленькою дівчинкою Лізою Лісною, яка з радістю дивиться на цей світ і готова ділитися радістю зі своїми друзями і з вами. Я, Ніна Дорошевська, прощаюсь з вами. На все добре.